Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу «Я» Тернопіль новини, у студії Богдана Сарабун. Спостерігачі опори зафіксували порушення передвиборчої агітації в центрі Тернополя. Про це повідомила координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Ольга Галушка. За її словами, в палатці з емблемою радикальної партії Олега Ляшка роздавали агітаційні матеріали без вихідних даних. Спостерігачі опори звернулися до поліції. Сьогодні у місті Тернополі по вулиці Сагайдачного спостерігачем опори було зафіксовано факт розповсюдження друкованих матеріалів. Це, як було зазначено, це був інформаційний бюлетень, на яких також не було вказано необхідних вихідних даних. Спостерігач опори звернувся до поліції, що написав відповідну заяву та пояснення. Ми зараз на вулиці Сагайдачного у Тернополі. За моєю спиною палатка із агітаційними матеріалами, про яку нам розповідали спостерігачі опори. Біля палатки працюють поліцейські. Вони забирають газети. Поступило повідомлення від громадян, що роздаються газети. Розповсюдження друкованих матеріалів передвиборчої агітації, які не містять дві відомості про установу, яка здійснена друк даних матеріалів. Повідомлення, ми реагуємо на дане повідомлення. Хлопець, який роздавав газети, давати коментарі відмовився. Ми? Що? Чекайте, вибачте, я зараз зайнятий. Алло. Ви не хочете коментувати? Ні. Координатор спостереження опори Ольга Галушка розповідає, для чого на агітаційних матеріалах потрібно вказувати вихідні дані. Можливість вказання таких даних є для того, щоб можна було відслідкувати, чи друкований агітаційний матеріал оплачено з виборчого фонду. Адже партія, а також кандидати, які балотуються на виборах відповідно до закону, мають оплачувати свою передвиборчу агітацію лише з виборчого фонду. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. Ми зателефонували до представника радикальної партії Ляшка на Тернопільщині Богдана Яциковського. Він повідомив, що зараз перебуває в Києві у штабі Центральної виборчої комісії. Сказав, що прокоментує ситуацію о 18-й годині. Також ми телефонували до члена радикальної партії Ляшка Оксани Яциковської, яка балотується до парламенту у списках цієї партії. Вона повідомила, що не знає про цю ситуацію. Сказала, що дасть офіційний коментар, коли з'ясує, чия це палатка. Спочатку передвиборчої кампанії 24 травня поліцейські зафіксували 13 повідомлень про порушення передвиборчої агітації на Тернопільщині. Це поширення агітаційних матеріалів і розміщення на білбордах плакатів кандидатів у народні депутати без вихідних даних. 5 порушень було в Тернополі, 8 – в Теребовлі. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, на плакатах кандидатів у депутати не було вказано відомостей про замовника, друкарню та осіб, відповідальних за випуск. Це суперечить закону про вибори народних депутатів України. За це передбачена адміністративна відповідальність. У селі Соколів Бучицького району 47-річний чоловік убив свого 28-річного зятя. Про це сьогодні новинам повідомила старший слідчий криміналіст слідчого управління Нацполіції області Ольга Романів. Це сталося вчора близько 22-ї години. На кадрах, які новинам надала Нацполіція області, ви бачите місце, де сталося вбивство. Перебуваючи за місцем свого проживання на побутовому ґрунті, в ході конфлікту наніс 2 удари кухонним ножем в ділянку грудної клітки своєму зятю. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що причиною конфлікту стало усне зауваження зятя, яке він зробив підозрюваному, так що останній зловживає систематично алкогольними напоями. За словами Ольги Романів, травмований з ножовими пораненнями зміг дійти додому. Його дружина викликала швидку допомогу. Пораненого госпіталізували до лікарні. Врятувати його не вдалося. У загиблого чоловіка залишилася дружина та 3 дітей – 1, 4 та 5 років. Поліцейські встановили, що підозрюваний раніше притягувався до кримінальної відповідальності та відбував покарання в місцях позбавлення волі, розповіла Ольга Романів. Підозрюваний у скоєному зізнався. Його затримали відповідно до статті 208 кримінального процесуального кодексу «Затримання уповноваженою особою». Правоохоронці вирішують питання про оголошення підозри та обрання міри запобіжного заходу. Триває слідство за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Вона передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років. П'ятирічний
П'ятирічний хлопчик, який випав з другого поверху квартири, зараз перебуває в обласній дитячій лікарні. Його обстежили. У нього закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, повідомив головний лікар Григорій Курицький. Випадок стався вчора в Тернополі на вулиці Дружби в багатоповерховому будинку. Про це новинам сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Поліцейські з'ясували, що хлопчик перебував у квартирі разом з матір'ю та старшим братом. Вони гралися, і молодший, щоб заховатися, заліз на вікно. Воно було відчинене, травмованого із забоями одразу госпіталізували, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Зазначу, це вже другий випадок цього місяця. 13 червня з вікна другого поверху випав півторарічний хлопчик. Він заліз на підвіконня і, упершись на москітну сітку, випав з вікна, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Тоді дитину госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Під час обстеження в нього діагностували розрив внутрішнього органу та політравми, розповів головний лікар цієї лікарні Григорій Курицький. 14 червня хлопчика прооперували. Сьогодні на театральному майдані в Тернополі військовослужбовці розповідали тернополянам про службу, вчили поводитися зі зброєю, показували військову амуніцію та роздавали інформаційні листівки. Такі заходи відбулися в кожному районному центрі області, де є військові комісаріати, повідомив начальник відділення офіцерів запасу Тернопільського військкомату Андрій Днесь. Більше у сюжеті Любові Гадомської. На театральному майдані військовослужбовці встановили намет. Вони показують, як поводитися зі зброєю. Тернополянин Олег Гук бойову зброю тримає вперше. Збирати та розбирати автомат Калашникова його вчить Юрій Смирнов. Скручуємо. Як це називається? Рульником. Так. І винімаємо. Мені сподобалось. Не важко, хороші спеціалісти пояснили, як показали. Довелося б ще постріляти, було б взагалі прекрасно. До служби в армії ставлюсь позитивно. Я вважаю, що кожен чоловік повинен відслужити в армії і захищати свою батьківщину. Старшина Віктор Глов'юк служить за контрактом у Збройних силах України з 2006 року. Я мав можливість здобути вищу освіту. Я цією можливістю скористався, здобув вищу освіту. Хочу отримати військове звання офіцера. Як поводитися зі зброєю, показує дружині Христині колишній атовець Олексій Дацюк. Незалежно жінки від того, чи вони військовослужбовці, чи ні, ну, не завадить їм ознайомитися з зброєю. Вміти, ну, не застосувати, а просто знати в загальному, що це, як тримати, куди дивитись, з якої сторони підійти. Денису Горобцю 5 років. У мене вдома багато військових пістолетів, а я дуже хотів навчитися, збігати і розкрадати справжній автомат. Я прийшов сюди, от що мене навчили. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook, UA Тернопіль та одноіменному сайті. Наступний випуск дивіться вже о 19-й годині.